Розпочалось засідання виконавчого комітету з розгляду програми охорони навколишнього середовища в місті. Однак, за ініціативи головуючого, це питання вирішили зняти з порядку денного та відкласти до вивчення, розглянувши на наступному засіданні. Як пояснює міський голова, таке рішення прийняв через відсутність в програмі ряду зелених зон, які також повинні бути внесені. У мене було зауваження щодо розробки нових зелених зон і щодо утримання зелених зон, тому що там не всі парки і сквери попали в цей перелік. Це і скверик Масарика, це і Ротарі парк, це і парк Небесної Сотні. Там я не побачив і нашої ізюминки нашого міста, це Липові алеї, тому це допрацює в такому режимі швидкому наш департамент. І ми на чергове засідання це розглянемо і цю програму ми приймемо. Натомість інша програма щодо благоустрою міста Ужгород на 2018-2022 роки була підтримана членами виконкому одноголосно. Оскільки термін попередньої програми закінчується в кінці поточного року, департаментом міського господарства була внесена на розгляд нова, яка охоплюватиме наступні 4 роки. Перше – це саме утримання доріг, тротуарів, зелених зон. Це поточні роботи. Це прибирання, це покоси, це зелені насадження. А друге – це програма капітальних ремонтів, які ми плануємо проводити в нашому місті, на які вже зараз у нас є готова проектно-кошторисна документація. І це об'єкти, на які ми плануємо заключити угоди щодо проведення робіт по проектуванню капітальних ремонтів цих шляхів. Також члени виконкому надали позитивне рішення щодо розміщення автобусних зупинок в комплексі з торговими павільйонами. Так, 3 приватні підприємці погодилися облаштувати автобусні зупинки, тим самим отримуючи право ведення на них торгівлі. Цей напрямок роботи міською владою наразі активно впроваджується в життя та має на меті замінити всі зупинки в місті. Підприємці мають бажання також влаштувати в такому ракурсі такі зупинки, але ясно, що вони мають мати якусь вигоду, вони хочуть поставити біля тих зупинок якісь павільйони. Ми прийняли рішення щодо надання дозволу, після того йде другий етап, вони розробляють проектно-кошторисну документацію на дані зупинки з тими павільйонами, вони мають бути в комплексі з зупинками, після чого вони проходять процедуру погоджень і встановлюють. У зв'язку зі значними похолоданнями члени виконкому ухвалили рішення і про початок опалювального сезону в місті. Мова про освітні та медичні заклади. Попередньо опалювальний сезон повинен був розпочатися 1 листопада. Однак в таких комунальних закладах, як пологовий будинок та дитячі садочки, опалення було підключено ще напередодні разом із пониженням температурних режимів.